Завершена робота по встановленню ГБО на Subaru Outback. Машинка в нас 2017 рік. Потужність автомобіля 173 кінських сили, 127 кВт відповідно. Редуктор був поставлений на 250 коней. Поки що пройдусь по салону. Кнопка стаг, бачите, де замонтована. Я не знайшов більш де в панелі її різати. Ховати я не хотів. Тут швидко розбирається панель. От кнопка у нас. Це в нас автомобіль на газу працює, це на бензині. Кнопка показує 5 положень газу. 5 положень, вірніше, поділок газу, не положень. 1, 2, 3, 4. Потім чи буковки загоряються червоним, це значить у нас резерв, тобто 5. Показувати воно буде після того, як автомобіль заправиться до повного третій бак. Тут автоматично йде калібровка датчика рівня, і по кількості вприсків воно визначить, наскільки вистачає якої поділки. Зазвичай в 99% автомобілів показує дуже точно. Ну, по салону, по ній, в принципі, нема більше що показувати. Переходимо до під капота і до заправки. Відкриваю капот, відкриваю заправку. Йдемо під капотик спочатку. Автомобіль, до речі, працює. У нього дуже низькі хилості оберти. Під капотом почнемо з блока газового. Блок газовий QNX на 4 циліндри. Автомобіль 4-циліндровий. Він підтримує протокол OBD. Тобто автомобіль веде діалог з газовим блоком по протоколу OBD. Якщо не вистачає палива, газовий блок це контролює, додає. Якщо його забагато, він забирає. Ну, це так примітивно я розказав. При високих навантаженнях іде теж автоматичний контроль. На даний момент газовий блок працює через отакий девайс Bluetooth Next вже другого покоління. Він по Bluetooth передає мені інформацію на газовий блок. Трубки були всі використані фаро діаметром 8 мм, не 6, 8, хоча дана потужність автомобіля дозволяє 6. Я на цьому вже не економлю, стараюся нормальні трубки провести, вони не так витираються і крепші. Фільтрик, зручна заміна фільтра, от прямо на правому стакані. Редуктор стоїть у нас на лівому стакані. Як я вже казав, 250 коней з великим запасом. Підключений він послідовно, дуже добре гріється. Температура аналогічна температурі двигуна. Це дуже впливає на добре випаровування газу. Шланг газовий 16 мм до спеціального фільтра, якому два виходи по 12. І бачите, розділені повністю симетрична подача газу. Подача газу до форсунок іде 12-тим шлангом, що в свою чергу забезпечить дуже хороший тиск перед форсунками. Як би ви не наступали на педаль, у вас не буде такого, що в якійсь дальній форсунці буде менше газу, чим в тій форсунці, яка стоїть ближче до фільтра. Форсунки фірми STAG W03. Форсунки чим цікаві? По-перше, вони ремонтопригодні. Тут є в них болтики, відкручується, вставляється плунжер з пружинкою новою, вони їдуть далі. Але це, увага, треба буде зробити не раніше, як через 100 тисяч. 100 тисяч заявлено по місту, 200 тисяч заявлено за містом. Такий приблизний ресурс форсунок. Є вже в мене автомобілі, які проїхали за 100 тисяч, ремкомплекти я в них не міняв. Фільтр фірми Alex, польський, один вхід 16, виход по 12. Редуктор 250 фірми STAG, форсунки W03 фірми STAG. Блок, я вже казав, теж фірми STAG, QNX з протоколом OBD. Під капотом все. Переходимо до заправки. Заправка в даному автомобілі получилась повноцінна. В який спосіб? Я спочатку засверлив тут отвір під перехідник, закрутив перехідник, такий, ого, відкритий, попробуй, називається. Таке гніздо замонтувалось. Кожен раз треба було би закручувати цей подовжувач і заправлятись. Але вийшло, що воно помістилося в даному автомобілі. І все нормально. Помазано тут все на стекольний герметик, щоб ніде не протікав бензин і не роз'їдали хімічні сполуки всякі кузов автомобіля. Дуже герметично тут все зроблене, але треба не забувати, тут ще є злив бензину при переліві, що він там виливається в спеціальну трубку. Це що стосується заправки, тобто не треба винімати цього подовжувача. При тому, при всьому, навіть от бензинова кришка відкручується, закручується. Є тут пробочка. Отак. Закривається повністю.
По балону. Балон тут стоїть цікавий в даному автомобілі. Балон стоїть повнотілий. Повнотілий. Це означає, що в ньому заварений верх і низ із виходом на бік. Повнотілий для вушок зовнішній, хоча стоїть він по центру. Замовник попросив лишити цей ложемент, щоб в ньому лежали ці всі причиндали. Хоча мене таке, не знаю, в плані безпеки Subaru на великому рівні, але при незначному ДТП, куди має полетіти той домкрат, це для мене загадка, і всіх Subaru так зроблено, щось тут вони перемудрили, чи може рахують, що домкрат залегкий, що по голові не сильно надає. Ось такий ложемент, він знімається, і балон, як я вже казав, наружній повнотілий. Приклеєний він так само на стекольний герметик по периметру і прикручений до заводських отворів тут. Спеціальними кронштейнами тут отвори сверлись. Отак виглядає балон. Балон я знайшов тільки однієї фірми. Якісний, фірма Тугра. Балон має діаметр 680, висоту 180. 51 літра, заправилось в балон 42 літри. Це якраз норма мінус 20%. Це що стосується балона. Не знаю, буде там видно, не буде. От він, бачите, наружній вихід на бік. Тобто, що це убезпечує? Що в автомобілі не будуть одриватись трубки, які б виходили тут внизу, зазвичай яких виводять. Ось такий автомобільчик. Можна його вже докатати і віддати клієнту. Настроїти. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.